третю неділю вересня припадає День вшанування пам'яті загиблих журналістів під час виконання професійних обов'язків. Щороку місцеві медійники відправляються до Алеї пам'яті, що в Тлумацькому районі, аби згадати поіменно кращих представників засобів масової інформації. Вони стояли у витоки вітчизняної журналістики, коли за кожне слово відповідали головою. І все ж, навіть під таким тиском, справжні журналісти все ж непохитно стояли на боці правди. А завжди, коли хтось бере ручку в руку чи мікрофон, чи стає за камерою, щоб він пам'ятав, що треба писати так, як болить серце, як болить совість, і брати приклад цих людей. Журналістика нині вважається однією з найнебезпечніших професій. Переслідування, залякування та шантаж присутні в роботі практично кожного медійника, який зачіпає суспільно значущі теми. За часи незалежності України за сумлінну працю поплатилося життям близько сотні репортерів. Навіть найгучніші справи досі залишаються нерозкритими. Як не прикро визнавати, але журналіст і досі не захищений. Ми бачимо числи щомісяця, щороку. Фактично є випадки, коли журналістів є побиття, коли є погрози. І досі влада не зреагувала. Досі представники правоохоронних органів не можуть належним чином захистити діяльність журналіста. Тому і досі ми не лишаємося наодинці з цією проблемою. Алея пам'яті журналістів знаходиться на території лісгоспу. Його працівники шанобливо обгороджують меморіал. Щороку висаджують тут нові дерева. Нещодавно на алеї з'явилися свіжі грона калини та мальви. Були висаджені кипарисовики горохоплідні, були висаджені туї золотисті. І потім вже додавалися чисто символічно калина звичайна, тис ягідний, гінго дволопатеве. Минулому році ми посадили ще повз цю алею гібіскуси, мальва, які також за певний період прикрасять цю алею. Це взагалі символ нашої держави України, нашої державності. Гібіскуси, вони зацвітуть, вони будуть в поєднанні з цими деревами, з цією алеєю, яка була раніше висаджена, вона буде її прикрашати дуже, дуже гарно. Я в цьому просто впевнений. Символічно в День пам'яті журналістів молоде покоління ЗМІ склали присягу та пообіцяли не заплямити честь професії. Для посвяти студенти навіть підготували музичне вітання. На вже відомій мелодії написали вірші про непросту, але цікаву і захоплюючу роботу журналіста. Хіба це провина? Любити рідну країну, волю не стало, крові немало, вже не давлять на тіло хрести. Сходить сонце, та світанки нам стали чужі. Про журналістику я мріяла дуже давно, ще з дитинства, ще в школі в мене була така мрія бути журналістом, пояснювати, показувати людям щось таке, чого вони не знають, чого вони не розуміють. Ще перед навчанням в університеті я бігала, щось шукала, якісь стажування, не стажування, якусь практику. У мене просто була якась така, напевно, творча потреба самовиражатись. Я свідомий, що на професію журналістики, незважаючи на ризики, бо я розумію, щоб дати людям інформацію, потрібно ризикувати. Ви знаєте, не боюся, бо ми живемо один раз в цьому житті. Постійно треба щось пробувати, відкривати для себе щось нове, навіть якщо це буде загрозою для нашого життя. Журналістика – це така професія, щоб відкривати все для себе нове. І жити далі з великими надіями, що не з великими надіями, з великим успіхом, що ми вже це досягли, і все у нас буде гаразд. Опановувати медійну справу цього року буде півсотні студентів. Це креативні і мотивовані люди, стверджують педагоги. Вони сміливі, вони креативні, вони не мають ніяких табу. Вони, я впевнена, будуть писати правду, будуть висвітлювати події, як буде цікаво глядачам. Вони завжди на стороні глядача, а всього іншого ми їх навчимо. День пам'яті встановлений у 2007 році з ініціативи Національної спілки журналістів України. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на Вежі.